Вітаємо на оглядовому каналі GESET.com. Сьогодні розглянемо відеокарту від компанії Palit, котра раніше асоціювалася лише з бюджетною продукцією. Але зараз її рішення ні у чому не відстають від іменитих конкурентів. Наприклад, серія Jetstream вперше була представлена у 2012 році, і після доробок фірмової системи охолодження перетворилася в одну з найбільш привабливих пропозицій серед всіх рішень на чіпах NVIDIA. Зараз в лінійці виходять відеокарти для геймерів, які хочуть отримати максимум продуктивності без переплат. Бо відеокарти цієї серії відрізняються достатньо ефективними системами охолодження та оптимізованою конструкцією для досягнення максимальної ігрової продуктивності. І от до нас на огляд завітала Palit GeForce RTX 4070 Ti Jetstream. Знайти її у продажу ви зможете за середньою ціною $1000 або ж 37 100 гривень. Як бачите, ціна хоч і потроху, але наближується до рекомендованих компанією NVIDIA значень. І вже можна було б перейти до специфікацій. Та спершу нагадаємо, що про основні нововведення GeForce RTX 4070 Ti з тестами у нас є відео на основному каналі. Посилання у підкастці та опису. Ну а тепер пропонуємо ознайомитися з сухими технічними даними про цей графічний адаптер. Відеокарта Palit GeForce RTX 4070 Ti Jetstream постачається у великій картонній коробці з достатнім інформаційним наповненням. А ось системні вимоги на упаковці відсутні, хоча вони теж досить важливі. Для роботи відеокарти потрібно мати блок живлення потужністю від 750 Вт та з 16-контактним конектором 12 VHP-WR. У комплекті постачання на нас чекав лише перехідник для подачі живлення, який під'єднується до двох 8-контактних роз'ємів PCIe. А ось традиційний короткий посібник користувача за бажанням можна знайти на сайті виробника. Кожух Palit GeForce RTX 4070 Ti Jetstream виконаний в основному в чорному кольорі, який стильно виглядає завдяки пластиковим матовим поверхням різної фактури. До речі, світлодіодного підсвічування ця відеокарта не має. На зворотній стороні відеоадаптеру розміщена металева пластина жорсткості, яка захищає друковану плату від вигину під час встановлення та використання. Але через відсутність під нею термопрокладок допомагає у відведенні тепла лише завдяки гарній проточній вентиляції. Живлення відеоадаптеру здійснюється за допомогою 16-контактного конектора 12 VHP-WR, який на старих блоках живлення можна під'єднати за допомогою комплектного перехідника. Набір зовнішніх інтерфейсів представлений звичним одним HDMI 2.1 і трьома DisplayPort 1.4a. Максимальна роздільна здатність становить 8K Ultra HD. Відеоадаптер отримав виготовлений компанією TSMC за технологією 5 нанометрів графічний процесор NVIDIA AD104 з мікроархітектурою Ada Lovelace. Чіп має 7680 CUDA ядер, які здатні працювати з динамічною частотою 2610 МГц. Об'єм відеопам'яті 12 ГБ типу GDDR6X. Використовується мікросхема виробництва Micron. При ефективній частоті в 21 тисячу МГц і 192-бітній шині одержуємо пропускну здатність на рівні 504 ГБ на секунду. Відеокарта зі встановленою системою охолодження має товщину майже 64 мм, тобто займає більше 3 слотів розширення при загальній довжині близько 329 мм. Графічний прискорювач має радіатор, який поділений на дві частини із 6 нікельованими тепловими трубками. Мідна нікельована основа радіатора має захист від окислення та досить серйозні габарити. Для додаткового захисту від вигину карти використовується антигравітаційна рамка. Для активного охолодження використовується нова система охолодження Gale Hunter Fan, яка складається з 3 92-мм вентиляторів. Завдяки удосконаленій конструкції лопати вентилятора забезпечується більш рівномірна та стабільна подача повітря до радіатору. В основі вентиляторів використовуються довговічні подвійні кулькопідшипники. Також вони підтримують пасивний режим роботи при низькому навантаженні, наприклад, при перегляді відео. Ну що ж, тепер поглянемо, чого очікувати по температурним значенням. При автоматичному регулюванні швидкості обертання лопати при максимальному навантаженні графічне ядро нагрілося до 69 градусів. В той же час швидкість пропелерів не перевищувала 1715 обертів на хвилину, що супроводжувалося комфортним тихим шумовим фоном.
Частота GPU піднялася до 2295 МГц. Примусове встановлення частоти обертання пропелерів на максимальні 3600 обертів на хвилину дозволило знизити температуру графічного процесора на 9 градусів до 60. Певний запас потужності система охолодження відеокарти все ж має. Щоправда, шум при цьому вже перевищив середній рівень і був лише відносно комфортним для постійного використання. При реальному ігровому навантаженні у Cyberpunk 2077 у Full HD температура склала 58 градусів, при комфортній швидкості вертушок всього 860 обертів на хвилину. Частота графічного процесора в такому режимі піднялася до 2400 МГц. Перехід до роздільної здатності 4K Ultra HD приніс зростання температури до 65 градусів при збільшенні до майже 1500 обертів на хвилину швидкості обертання пропелерів. При цьому частота GPU ще трохи зросла – до 2547 МГц. За відсутності навантаження, частоти графічного ядра та пам'яті автоматично знижувалися, дозволяючи зменшити енергоспоживання й тепловиділення відеоприскорювача. У такому режимі температура GPU не перевищувала 48 градусів, а вентилятори тимчасово зупинялися. Тож у підсумку, система охолодження при типовому сценарії використання дозволила втримати високу частоту графічного ядра при акустично комфортній швидкості обертання лопатей – від 860 до 1500 обертів на хвилину. Ми не полишили пошуки найпродуктивнішого варіанту і порівняли героїню огляду з іншими раніше протестованими версіями GeForce RTX 4070 Ti. І знову отримали перемінну різницю показників, серед них на рівні похибки. Дуже схоже на те, що трьохвентиляторні варіанти карт ніяк не обмежують можливості графічного процесору, незалежно від того, OC-версія чи ні. А отже, потенційному покупцю потрібно буде обирати варіант лише виходячи з температур та акустичних показників. А от при порівнянні зі старшою GeForce RTX 4080 маємо очікувану перевагу останньої, хоч і не досить велику. В свою чергу у таборі червоних усе без змін. Конкурент від AMD у лиці Radeon RX 7900 XT поступається нашому піддослідному на впевнені 10% за рахунок ігор з підтримкою трасування променів. Якщо говорити за енергоспоживання, то GeForce RTX 4070 Ti значно економніша за старші моделі та конкурента від червоних. Тестовий стенд з нею споживає FireMark 405 Вт. Також зазначимо, що під час тестування ніяких звуків зі сторони дроселів відеокарти помічено не було. З ручним розгоном за допомогою утиліти MSI Afterburner ми змінили наступні параметри. Це дозволило підняти номінальну частоту з 2310 до 2475 МГц, приріст 7%. Динамічно – з 2610 до 2775 МГц, приріст 6%. А ефективну частоту відеопам'яті – з 21 тисячі до 23 200, приріст 10%. Система охолодження також не підвела. Для утримання температури hotspot на рівні 81 градуса спокійно вистачило навіть 50% потужності роботи вентиляторів. Шум був середнього рівня, комфортним. При цьому частота GPU досягла 2460 МГц, температура становила 68 градусів, а напруга залишилась такою ж – 925 мВ. Оцінити приріст продуктивності внаслідок ручного розгону можна в таблиці. Тож середній приріст продуктивності склав додаткові 4,7%. Це досить типовий показник розгону відеокарт GeForce RTX 4070 Ti. А от енергоспоживання тестового стенду в такому випадку зросло зовсім трішки – з 405 до 410 Вт. Паліт GeForce RTX 4070 Ti Jetstream вийшла дуже привабливою за багатьма аспектами відеокартою із категорії передтопових рішень. Оскільки вона є вдало продуманою варіацією GeForce RTX 4070 Ti, її продуктивність не тільки трохи більша за флагман попереднього покоління GeForce RTX 3090 Ti, але ще й має додатковий козир у вигляді DLSS 3.0. Останнє дозволяє залишити далеко позаду суперника в особі Radeon RX 7900 XT в іграх з трасуванням променів і при цьому мати значно менше енергоспоживання.
Безумовними перевагами даної карти від Паліт точно можна назвати низький нагрів та акустично комфортні частоти обертання лопати на рівні 860-1500 обертів на хвилину. У підсумку, Паліт GeForce RTX 4070 Ti Jetstream можна назвати відмінним варіантом для тих, хто не женеться за яскравим зовнішнім виглядом, а ставить у пріоритет лише високу продуктивність та тишу під час роботи, які цей продукт може забезпечити на рівні найкращих та значно дорожчих рішень від інших виробників. Дякуємо за увагу! Свої враження від огляду і самої відеокарти можете залишити в коментарях. А також не забувайте про підписку, дзвіночок, вподобайку. До нових відео. Україна понад усе.